Власне, в Україні продовжуємо оглядати ранкові новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранили бойовики на сході країни. У штабі кажуть, його стан задовільний. Загалом минулої доби ворог 13 разів порушував режим тиші. З мінометів 120-го калібру бойовики вдарили по захисниках Опитного, а з 82-х мінометів – по оборонцях Павлополя. Неспокійно було і поблизу Світлодарська, Водяного, Причепилівки, Пісків та Верхньотурецького. Там терористи гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Один ворожий обстріл зафіксовано вже від початку доби. На Житомирщині СБУ заблокувала незаконне розроблення надр. Про це повідомляє прес-служба відомства. Нелегальний бізнес організував колишній депутат Житомирської міської ради. Лише за останні 9 місяців через таку діяльність державі завдано збитків на понад 40 мільйонів гривень. А от розмір шкоди для екології ще встановлюють, бо тепер земельна ділянка відновленню не підлягає. Трьом фігурантам у справі повідомили про підозру. Десятки тонн підробки під виглядом харчових продуктів відомих виробників. У Дніпрі викрили підпільну артіль, де виготовляли і збували фальсифікат. Бізнес організували п'ятеро мешканців Дніпропетровської області. Щомісяця ділки виготовляли до 30 тонн харчових сумішей і сировини невідомого походження, маркували етикетками відомих брендів і збували через підконтрольні підприємства. Усім п'ятьом фігурантам справи оголошено про підозру. Прийшов забрати авто, а опинився в лікарні. Поліцейський відділок у Городищі на Черкащині вдруге в центрі скандалу. Місцеві слідчі вже прославилися на всю країну катуваннями затриманого. І ось тепер одного з них знову звинувачують у побитті. Поліцейський нібито вдарив кулаком у живіт чоловіка. І в того розійшлися після операційні шви. Подробиці з'ясовував Станіслав Кухарчук. Це ж знімали перед операцією, чи немає там. Кілька днів тому Русланові цвяху видалили грижу на кишківнику. Чоловік стверджує, до лікарні його відправив слідчий Городищенського відділу поліції. Мовляв, 14 квітня він приїхав туди, аби забрати автомобіль зі штрафмайданчика. Коли виявив у ньому незначну крадіжку, вирішив написати заяву. Для цього черговий попросив чоловіка покликати слідчого. Піднявся на гору, підійшов до кабінету. Двері були відкриті. Кажу, вас там рукують унизу. Він вийде з кабінету. Кажу, я ще не заходив в кабінет, дійшов там на сантиметрів 30. Кажу, вас рукують. Пішов з кабінету. Два рази. Потім на третій раз підривається, хапає двері, щоб закрити кулаком, мені вже і віти, і все. За словами Руслана, удар прийшовся саме в те місце, де напередодні йому зробили операцію. В лікарню чоловіка доправили прямісінько з відділення поліції. Медики вирішили провести повторне оперативне втручання. У нього була в минулому виконана операція, да, і шви воспалились. Грижа виникла, бо чи від напруження, чи по якійсь іншій причині, да, вони трошки розійшлись. Руслан Цвях стверджує, його кривдником став слідчий Ігор Гейко. За останні 3 місяці Городищенське відділення поліції вже двічі потрапляє в епіцентр гучного скандалу. У лютому двоє дільничих поліцейських тут катували одного з підозрюваних. Після розголосу 4 поліцейських було звільнено. Не оминулася доля навіть начальника. За нового начальника – нова надзвичайна подія. Та коментувати її у відділенні не хочуть. Я думаю, що всі коментарі вам краще звернути з сектору зв'язки з громадськістю. В головному управлінні поліції Черкаської області теж небагатослівні. Мовляв, після лютневих подій до них надходить чимало звернень щодо катувань у Городищенському відділенні. Але всі вони безпідставні. Щоправда, за заявою Руслана Цвяха, перевірку таки провели. Інспекція по особовому складу виїздила на місце події, вони з'ясовували попередню інформацію і що сталося, власне, в той день. Зібрані матеріали всі передані до Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідувань наразі проводить перевірку і не поспішає відкривати провадження. Підтвердити слова Руслана Цвяха могла б камера спостереження, але в Городищенському відділенні її немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Спалахнув посеред дороги, а потім ще двічі вибухнув. У столиці зайнявся автобус із пасажирами. Водій швидко зреагував та вивів людей із салону. Минулося без жертв постраждалих. Наш Олександр Васильченко став свідком пожежі і розкаже про все докладніше.
Хмари чорного диму, який виривається в небо з моторного відсіку автобуса, і кілька водіїв, які увічі намагаються загасити полум'я. Таку картину ми побачили по дорозі на зйомку у Подільському районі. Приборкати вогонь намагалися маленькими вогнегасниками. Використали понад 10 штук, розповідають свідки. Тролейбус зупинився бистренько перед зупинкою і сказав: «Ой, дивіться, тут от далі не їдемо, тому що горить автобус». Вибігла водій з тролейбуса, взяла свого вогнегасника і почала тушити. Зупинялися машини теж, але вогнегасники дуже маленькі. Після кількох хвилин відчайдушних спроб самостійно загасити полум'я водій автобуса викликав рятувальників. Все, що йому залишалося, це разом з кількома десятками роззяв спостерігати, як палає його машина. Ззаді почало вогонь, пасажири сказали, що трапилось. Пожар трапився. Ну, чи пожарка хай потрапить. А пожарку викликали? Я викликав. Вогонь охопив вже більше половини автобуса. Видно, що протікає масло. Дуже сильний жар іде від самого автобуса. Вже чути, як їде пожежна, але врятувати сам автобус вже навряд чи вийде. А далі події розвивалися, як в гостросюжетному фільмі. Рятувальники приїхали за лічені хвилини, втім вогонь вже встиг охопити весь транспорт. Шибки повилітали, розплавлені пластикові деталі падали на асфальт, а потім у моторному відсіку пролунали два потужні вибухи. Автобус вигорів вщент. Загасити рештки пожежники змогли за 10 хвилин. Свою версію подій водій розповів рятувальникам. Перед остановки почав від'їжджати, дзеркало глянув, димить почав. Моторний відсік? Так. Почав від'їжджати до остановки з людьми. З людьми почав від'їжджати до остановки, побачив, що ззаді дим, вигрузив людей, від'їхав до остановки. Та ні, я не від'їжджаю. Що спричинило займання, водій не знає. На цій машині він їздить вже давно. Запевняє, проблем з нею не було. Зараз будемо шукати, чого воно загоріло. Я не можу гадати на кофейній гущі. Зараз побачимо, що там. Їздив же, я вважайте, зранку, скільки вже їздив, зміну почти. Олександр Васильченко, Сергій Кілімнік, телеканал «Інтер». 38 людей загинули, понад сотня травмувалися на релігійному святі на горі Мерон в Ізраїлі. Там зібралися десятки тисяч ортодоксів, аби вшанувати одного з засновників кабали. Трагедія сталася через тисняву. Люди почали задихатися, хто падав, того просто затоптали. Влада дозволила зібратися 10 тисячам паломників, втім їх було значно більше. Я був всередині, було дуже багато людей, мабуть, до 70 тисяч. Там зовсім не вистачало місця, не можна було поворухнутися, і люди почали падати на землю. Багато падало. Франція починає щеплення проти коронавірусу у людей із ожирінням. Уже цими вихідними до пунктів вакцинації запрошують усіх громадян старших 18 років із зайвою вагою. Таких, за урядовими підрахунками, близько 2,5 мільйонів. А пенсіонерів з такою проблемою щепили першочергово. Лікарі кажуть, саме ожиріння є одним із головних чинників, що призводить до смерті у разі інфікування ковідом. Італія продовжила карантинні обмеження для європейських туристів іще на 15 днів. Як і раніше, ті, хто в'їжджає до Італії з інших країн ЄС, мають відбути 5-денний карантин, а також здати тест на ковід до прибуття та наприкінці періоду ізоляції. Заборонено в'їзд із Індії та Бангладеш через тамтешній сплеск захворюваності. Британський монетний двір представив свою найбільшу в історії монету, заважки 10 кілограмів і діаметром 20 сантиметрів. Номіналу вона не має і є завершальною у серії з 10 пам'ятних монет звірі її величності. На створення добірки авторі надихнули скульптури, якими був прикрашений шлях Єлизавети ІІ під час коронації. Над виготовленням монети майстри працювали 400 годин. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Ми підготуємо для вас наступний випуск. We'll be right back.